Доброго дня, шановні клієнти компанії «Електромотор». А зараз коротко в декількох словах поговоримо про серію «Патону Профі» і про серію «Стандарт». Щоб більш детальніше було зрозуміле, що вибирати. Тому що в наш час, якщо ви бачите, навіть ми візьмемо серію «Профі», яка розрахована при роботі 200 А, і серії «С». Різниця становить 3000. Отже, що ми отримуємо при виборі профі і при виборі серії стандарт? Вибори профі. Без проблем від'єднується сам апарат. Якщо вам потрібно 10 варити, ви його від'єднали і пішли. А сам подаючий пристрій якщо потрібно, можна доукомплектувати ще двома роликами. Загалом 4. А бухта також відповідно розрахована на 5 або на 15 при бажанні. Відповідно, серія профі розрахована для більш великих нагрузок і може відповідно витримувати будь-яке виробництво. Серія стандарт іде разом. Не зможете при потребі від'єднати апарат для ручної дугової сварки. Потрібно нести все разом. Також серія стандарт розрахована для менш великих нагрузок. Це напівпрофесійне або ж домашнє виробництво. У комплекті ви маєте лише два ролики і бухту на 5 кг. Бухтою на 15 і 4 ролики взагалі не йдуть у комплекті. Також в серії профі йде бінзелівський рукав. У серії стандарт йде більш здешевлений рукав для зварювання. Зверніть увагу, у всіх апаратах йде лише маса. Електродотримачем потрібно доукомплектувати. Ось відповідно, якщо вам цікаво ціни. А якщо потрібно більш детальніше розібратися з цими апаратами, набирайте нашу компанію, ми з радістю допоможемо обрати той чи інший апарат для вашої роботи.